Вітаю, шановне товариство! Ми записуємо новий випуск подкасту УП Оборон Каст. З вами в студії я, Роман Романюк. Напроти мене просто восходяща звізда журналістики Богдан Вирошниченко. Привіт! Так. І сьогодні ми будемо говорити про те, як Україні виграти війну технологій. Але. Перед тим як ми це розпочнемо, хочу вам сказати дві речі: перша, вступайте в Клуб Української правди. А друга, давайте спробуємо записати нашу рубрику Я вражений. Отож, рубрика Я вражений це така рубрика, де ми розповідаємо про якісь російські об'єкти, які вражені були українською зброєю. Якісь специфічні, стратегічні, цікаві, недоступні і тому подібні штучки. Та? Сьогодні я дозволю собі невеличкий відступ від нашого генерального правила про те, що ці об'єкти мусять бути вражені обов'язково українськими якимись розробками, тому що сталася епохальна подія, м'яко кажучи. Та? А, наші західні партнери в особі Джозефа. Байдена і його європейських колег дозволили Україні бити своїми далеко, ну, недалекобійними просто ракетами по території Росії. І сталося диво: загорівся один арсенал в Брянській області і один командний пункт в Курській. Як з'ясували потім журналісти західних змів в Курській області? Отримав поранення один із десяти найвпливовіших соратників армійських Кімчен Іна. Тому э, дякуємо ракетам Storm Shadow за цей пламний, э, так би мовити, привіт э, нашим північно-корейським недругам. От, э, правда, потім э, за рахунок э, у відповідь, так би мовити, прилетіла перший раз в історії міжконтинентальна балістична ракета. Ну, але це вже, так би мовити, побочка від э, використання э, зброї наших партнерів. Це те, що стосується. Э, наших ударів, не нашої зброї, але Богдан підготував для вас традиційне наповнення цієї рубрики. Да, да. Ми Роман розповідав про глобальне. А ми, ми, ми це, Люди це я, я, розкажу про справи поточні за останні пару тижнів. З того, що мені запам'яталось, ударів насправді все більше і більше, дуже важко все осягнути. Я сподіваюся, що у 2025 році нам доведеться робити окремий подкаст. Я вражений, бо нарушується спроможність виробництва дронів і ракет. Але менше з тим статі. Е... Да. <смеш> За останні пару тижнів, з того, що мені особисто запам'яталось, це була вражена морська база у Каспійському морі. Відстань півтори тисячі кілометрів це вже не проблема для наших дронів. І продовжуються удари по російському ОПК, це те, що ми казали минулому випуску по оборонним заводам російським, що українські оператори цих безпілотників намагаються прощупати слабкі місця, вузькі місця, як що, що називається у виробництві російської зброї, і завдали удару по заводу в Тульській області. Там розташовувалось виробництво вибухових речовин. І як ми знаємо, що вибухові речовини, порох, зокрема, це зараз найбільш така проблема. На проблемний компонент для того, щоб його дістати, щоб виробляти снаряди. І, судячи з усього, там потрапили безпілотники саме у той цех, який потрібно, і плюс їм вимкнули електрику, це стало відомо з джерел Української Правди. Що треба, в принципі, сказати? От Те, що я казав про 25 й рік, те, що стане набагато більше далекобійних безпілотників і ракет. Зараз вже з'явилися деякі цифри, що на 2024 і 2025 рік законтрактовано далекобійних безпілотників на 50 мільярдів гривень. І це серед усієї технологічної української зброї, так званої, це, ну, це лідер. 55%, от, якщо так умовно поділити, на технологічну зброю йде саме на Діпстрайки. Багато це. Чимало питання. От Зеленський сказав, що ми хочемо зробити 30 тисяч безпілотників Deep Strike лише за 2025 рік. Однозначно, що треба пояснити. Ну, взагалі, що це означає ця, ця цифра 30 тисяч. Тому що тут не йде мова про те, щоб буквально зробити 30 тисяч безпілотників лютий, які є насправді ну, доволі дорогими порівняно з іншими моделями. Це Так, вони класні, але вони. Які дорогі вони зараз дешевлюються, наскільки мені відомо і ще зберігається потенціал для здешевлення, але е, поки, що, поки що так. І щоб зробити 30 тисяч лютих, нам не вистачить жодного оборонного бюджету. Е, але я думаю, що е, Україна буде йти зараз, як і Росія, у кількість е, у кількість. Безпілотників, а не у якість. Ну от е, як зараз ми бачимо, що дуже багато літає шахедів, насправді ж це у більшості випадків не шахеди. Це єрбери, це пародія, як у них там е, називаються. ті фанерні безпілотники, які просто тупо літають для того, щоб літати і виснажувати наше ППО. І у Україна теж має розробки таких, ну е, як називати, фальш-цілі, так е, от такі дешевих безпілотників, які потрібні тільки для того, щоб їх е, щоб вони летіли, щоб вони. Були і змішувались з безпілотниками, які реально несуть бойовий заряд і реально вражають точно об'єкти. От тому зараз з приводу спроможності виробляти 30 тисяч за 2025 рік, просто зараз її, скоріше за все, такої спроможності немає. Але наскільки мені відомо, зараз йде авансування виробників для того, щоб. Протягом 2025 року такі спроможності з'явились. І якщо ви пам'ятаєте минулого року, коли Зеленський сказав про мільйон дронів за 2024 рік, в принципі, тоді спроможності на той момент, здається, не було. Але потім, коли виробники отримали аванси, наростили штат, орендували цехи, ці спроможності з'явились і зараз і іде... тепер <реш> да, да, до, до речі, да, багато простої, але насправді зробили більше, ніж е, мільйон сильно більше, ніж мільйон в півдронів. От тому е, сподіваємося, що з діпстрайками буде якась схожа ситуація. Та ж сама ситуація, до речі, з ракетами. От е, Зеленський сказав, що три тисячі ракет да, на 25-й рік от, ракет і ракет дронів. -дронів. Да, Тут теж так, треба так, розуміти, так. що не йде мова про те, що буде дві тисячі нептунів. Це при всій повазі до. Виробництва Микає розробника, це нереально, але ракети. не треба 2000 нептунів. Ну, насправді вони ж, як би там їх не модифікували, вони все одно мають обмеження по глибині заходу ну на, ну, на сухопутну територію. Так, О, так вони все одно залишаються плюс-мінус морською ракетою, тобто просто далі летять і мають там певну специфіку, як вони там уражають наземні цілі, але все одно, якби в глиб Росії, там по Москві, я сумніваюся, що ця ракета долетить, оминаючи да, не, не просто так, ними оперують військові морські сили. Да. так. Е, і очевидно, що крилаті ракети бувають різні, бувають більші, бувають менші. І я так розумію, що тут теж буде якась така історія. Е, з того, що сказав нещодавно, умірав, що. Довгий Нептун став іще довшим, звідки за цього, його модифікували. Це все цікаво. І... Ну, я думаю, що нам треба про ракетну програму записати да. окремий да. випуск, тому що є ж не тільки довгий Нептун, а й короткий Нептун, насправді. Да, да. Укорочений, та? Тож, це цікава тема для розмов на якийсь наступний випуск. А цей випуск ми все-таки вирішили присвятити технологічним війнам, і в тому числі, ну. В якомусь розумінні всі попередні наші випуски теж про технологічні війні, про якісь нові розробки, якісь технологічні рішення, які допомагають створювати нові види озброєння або вдосконалювати старі. Але сьогодні ми хочемо поговорити про такі речі, які. Є, от, власне, чисто такими, вони не мають уражальних засобів, скажімо так, але вони для ураження будь-яких цілей приносять, може, не менше частку, от в не менший вклад в фінальний результат, ніж, власне, там якісь впівідрон, який уражає конкретний об'єкт чи снаряд, який летить. Тобто ми сьогодні хочемо поговорити про. Uh, системи обізнаності, системи управління військами uh, і системи якби, моніторингу, аналітики і там ухвалення рішень, та? які от є чисто uh, є софтом. Та по суті свої, тобто програмами е, в прямому розумінні цього слова, які е, встановлені там, е, ну, або завантажені в хмари, або встановлені на комплюктори, та і е, допомагають перетворити величезні масиви е, даних, які отримуються в, від. Е, Людей, які там ведуть безпосередні бойові дії до супутників, які літають у космосі, та, звести всі ці дані в одному місці і якось на їхній основі ухвалити рішення для от того, щоб оперувати військами там на полі бою. Тобто, якщо згадати так от. Нашу війну, яка вже 10 років та триває з 2014 року, то, мабуть, першою такою штукою, про яку всі говорили, і яка мені здається досі не стоїть на озброєнні Збройних сил, це так звана кропива, яка по суті карта поля бою, яка найбільше поширення от, здобула серед артилеристів, які за допомогою цієї такої, досить, в принципі нескладної програми. Прив'язувалися до території і коригували е, вогонь артилерії в моменті, коли е, ну Безпілотники, власне, літаючі, які розвідувальні і які зараз використовують. Ну, немає, по суті, там якихось артилерійських підрозділів, у яких немає авіаційної розвідки через безпілотники. Да? От, в епоху, коли цих безпілотників ну, було обмаль одиниця або взагалі ними не користувалися, то е, найчастіше тоді користувалися цією системою е, кропива, яка от, е, дозволяла там, наносити певні точки на карти, і розраховувати розраховувати відстані. Іторії і тому подібні речі. Ну, до сорому, мені здається, от наших військового командування. Не знаю, можливо, я пропустив цю новину десь останній, якщо вона трапилась десь в останні там, буквально місяці. Ну, буквально ще в там, кілька місяців тому кропива, якою користуються вже там, ну, я не знаю, що артилеристи, да, вже. тобто роки нею користуються, всі нею користуються і всі роблять вигляд що ніхто нею не користується тому що вона офіційно не поставлена в не сертифікована і нею по суті типу офіційно ти не можеш користуватися це якийсь такий нонсенс але от він там мав місце бути але от з цієї такої в принципі нескладної тех такого нескладного технологічного рішення яке е, поширювалось в основному там в певних е, військових е, середовищах ми е, ну ми я маю на увазі українські е, сили оборони в Принципі за там останні роки зробили ну, величезний е технологічний е ривок в плані от е появи різних систем. Е Аналітики поля бою, обізнаності стосовно того, що відбувається на полі бою, і прийняття рішень, виходячи із аналітики цього поля бою. Мабуть, найвідоміша така штука, про яку написано багато текстів, і знято не один терабайт відеоматеріалів, скажімо так. Це система ситуативної обізнаності Дельта. От буквально там днями була премія української правди в Пастой. Ми там говорили з Валерієм Залужним, і він. Повторив свою думку про те, що насправді в умовах глобального конфлікту і от війни на виснаження, яку веде Російська Федерація, тобто, в принципі, виходом, який Україна маючи менші ресурси для того, щоб цю війну витримати і, можливо, навіть перемогти у ній, та? тобто виходом таким для України можуть стати технології, та, якісь технологічні рішення. Тобто він говорив про там, системи зброєння який інтегрований штучний інтелект, який там дозволяє ухвалювати певні рішення. Я думаю, В кінці ми теж про це поговоримо, бо в цьому плані теж в Україні є цікаві конкурентні переваги, скажімо так. От. Але сам факт того, що без технологічного прориву вийти із цього тупіка конвенційної війни і війни на виснаження не вдасться. Мені здається, що це якась така річ, яка вже от, ну, першим тоді залужніше. Півтора вже виходить, чи рік тому в своїй статті на The Economist написав. Тоді було багато якоїсь критики і всього іншого про це, що війна в тупіку, через те, що схожі технології. От. Але зараз. Потреба технологічного ривка, вона, якби, мені здається, прям не то, що очевидна, а прям така абсолютно не дискусійна тема. Е, так, я б тут розділив для початку от, самі технології, наявність цих технологій, там, якихось передових систем, радарів, супутників і е, систему застосування цих технологій. Е, т... Щодо застосування, я думаю, нам треба зосередитися на такій штуці, яка називається iSTAR. У мене буквально днями вийшов великий матеріал на цю тему, яким я дуже, до речі, пишаюсь на економічній правді. Це в принципі про те, що таке iSTAR і чому ми маємо про це про нього говорити? Я їздив у Харків до бригади НГУ Хартія, і там вони. Показали е, на власному прикладі, як це працює. Значить, що таке iSTAR? iSTAR — це ніяка не програма, це ніякий не софт, Дельта або Кропива, про які ми трошки згодом поговоримо. Це скоріше м, про їх е, правильне злагоджене використання. От справа в тому, що, от, як ти правильно сказав, Роман, що е, раніше е, у війнах е, військові дуже. Е, Обмежено мали інформацію щодо того, хто сидить там поряд із ними, і серед своїх суміжних підрозділів, і серед противників, які там перебувають за кілька кілометрів від них. Ну, очевидно, що у них не було супутників, дронів, там радарів, якихось класних, які є зараз у нас, і ну. Це було великою проблемою насправді для штабу, тому що дуже важко планувати якісь операції, коли ти не володієш цією інформацією. Зараз можливості збирати цю інформацію дуже багато. Наприклад, в Україні є такий класний американський радар, як Анті Пік'ю. Він здатний фіксувати вильоти ворожої артилерії і навіть приблизно наносити на карту, на мапу координати, де ця артилерія знаходиться. І це відбувається все... Протягом секунд. Там є ну, дрони розвідувальні, тактичні, це все просто доведено до, до, до абсурду. якогось, ну, і Зараз є так звані каруселі, коли вилітає один дрон, у нього сідає акумулятор, замість нього вилітає інший дрон, і таким чином одну і ту ж дорогу або село, або якийсь важливий об'єкт, можна пасти ну, постійно. Якщо з тепловізором, то взагалі цілодобово, там може лише туман завадити. От, і... Оскільки цих е, дуже різко стало дуже багато цих засобів для збору інформації, е, постала інша проблема. Потрібно щось з цією інформацією робити. От, уявіть себе на місці там, е, відділу планування штабу. На вас з усіх боків і лється якісь супутникові знімки, доне... е, агентурні донесення, е, інформація з чат-ботів, е, до речі, теж доволі доволі така популярна е, популярний інструмент, е, принаймні раніше був. Знову ж таки, трансляції з дронів, які постійно там десь зависають на різних рівнях. І е, потрібно от всі ці інформації якось знайти сенс, якось її впорядкувати і зробити правильні висновки. І саме от тут на допомогу приходить ISTAR. iSTAR взагалі це абревіатура. Це дослівно означає аналітика, спостереження, цілевказання та розвідка. Як це працює на практиці? Розкажу на прикладі бригади Хартія, яка відкрита про це говорить, і дуже добре, що вона про це говорить і ділиться досвідом з іншими бригадами, тому що у нас насправді не все так добре е, з інтеграцією цих технологічних систем. Е, є командир. Командир, дуже спрощено кажу. Командир каже: пасіть оцю ділянку, слідкуйте от за, за цим. Е, Одразу підключаються всі можливі методи спостереження. Це і дрони, як я сказав, це може бути снайпер, який у тепловізор там спостерігає за якоюсь ділянкою і фіксує там пересування техніки або особистого складу російського. Це і супутники, це, і, це може бути навіть піша розвідка. От і кожен раз, коли військовий щось бачить. Він це записує, записує в систему Дельта. Це така цифрова мапа, але насправді вже не тільки цифрова мапа, але от одна з функцій це мапа, на яку можна заносити інформацію, мітку. Отут проїхав танк. Отут росіяни ходять по цій дорозі, у них тут відбувається ротація. і так далі. Якщо військовий не може записати щось у дельту самотужки. Це може зробити диспетчер Айстар, так званий, це, у них там є диспетчерський центр, і військовий постійно на зв'язку з цим диспетчером, і він каже: бачу, бачу танк або там, бачу там ворожий безпілотник, зафіксували ворожий безпілотник, або там зафіксували скупчення людей. Такий жек для військових, куди ти дзвониш на цей кол-центр, і тобі кажуть, да, да, залишили да, да, на лінії. Вашої. Да, да. І, значить, Все це фіксується в дельті, і у підсумку на мапі нагромаджується просто величезне. На кількість різних міток. І е, розібратися так от з ходу, що відбувається, в принципі, на полі бою. Дуже важко, і я думаю, що неможливо насправді. Бо ну, в відділі планування не сидить, не сидить настільки багато людей, щоб всьому цьому розбиратись. І тоді до роботи підключається інша частина Айстар це аналітики. Вони бачать всю цю, цю інформацію і вони намагаються відшукати в ній якийсь сенс. Вони бачать якісь тенденції, якісь закономірності. Наприклад, там десь ходять росіяни по якійсь дорозі на ротацію. Вони там дуже часто пішки ходять, насправді а не на техніці. І що це означає? Це означає, що треба замінувати цю дорогу, наприклад. Або там російська артилерія працює, вона з якимись закономірностями працює, і таким чином можна визначити приблизно безпечний час для проведення е, якихось операцій, вже ну, того підрозділу, який слідкує. От. І таких прикладів насправді дуже багато. І е, В харті це відбувається саме так. От Я диспетчер, у мене перед очима. Кілька екранів там, де відбуває, я бачу трансляції з різних ВПЛА, і якщо я бачу щось дивне. Якщо щось підозріле, то я або заношу це в Дельтю, або я можу навіть сказати командиру battle cap, це називається, який завжди перед зі мною чергує. Це взагалі виглядає як якийсь кібертурнір. Кілька людей перед екранами сидять, і позаду них капітан команди. І диспетчер може сказати: капітан, тут ходить росіянин, що робити? І на зв'язку одразу ж там через один відомий сервіс. Пілоти в піві. Буквально за секунду відбувається комунікація або за хвилини, і пілот FPV може відреагувати та уразити ціль, якщо вона потрапила на відео. Тобто система ISTAR працює так, що вона може як реагувати одразу на якусь загрозу, так і допомагати в плануванні операції штабу. Зараз здається, що це. Очевидно, така механіка, яка має бути в кожному підрозділі. Але насправді в українській армії ще не всі це розуміють, і не всі навіть системою Дельта користуються, не кажучи вже про те, щоб побудувати систему iStar. До речі, щоб було зрозуміліше, iStar – це такий собі стандарт НАТО. От можна сприймати це як стандарт, в принципі, Зараз у багато українських підрозділів інтегрована цей, інтегрований цей стандарт Айстар. Хіба що кожен будує його по-різному? Тобто, як там сказав один військовий, що Айстар це як релігія. От Біблія одна закріплена в доктрині НАТО. Там цілком конкретні документи є. А реалізує кожен по-своєму, як він бачить, дехто навіть розробляє якесь своє програмне забезпечення для аналітики, дехто користується тим, що потрапляє під руку. І насправді цей процес він уже в українській армії запущений. Просто треба його якомога швидше приш... ну, його треба пришвидшувати, тому що у нас ну, тому що це неефективне управління військами. не... Нешвидке реагування на загрози, е, воно призводить до смертей наших захисників. і До цього треба ставитись е, дуже серйозно. І я розмовляв з Марією Циркун, е, це е, з ГО Аеророзвідка, це розробники Дельта, і ще у них є підрозділ. Е, Підтримки Айстар. От і вона каже, що зараз є такі три ключові фактори, які гальмують взагалі впровадження цієї системи в українське військо. Е, перше, це навчання, тобто у навчальних закладах, там, де навчають офіцерів, там поки що це. Не повністю відповідає реаліям бойових дій і стандартам НАТО відповідно. Тобто офіцерів, офіцерів потрібно навчати от всім цим системам ситуаційної обізнаності, всі ці взаємодії. Поки що цього немає, так як хотілося б. Друге, це нормативна складова. У нас на рівні статутів, на рівні законодавства, не закріплене використання цих систем ситуаційної обізнаності. І часто буває так, що військові просто. Ну, боїться робити щось не, не за статутом. Знову ну, ж таки, я передаю слова пані Марини. Вона дуже добре в цьому розбирається, вона постійно з всіми військовими спілкується. І третє, це просто банальний людський фактор, коли командир не до кінця розуміє значущість цієї системи, можливо, не вірить в її надійність, можливо, у нього якесь своє бачення, і він чи не готовий прийняти війну такою, як вона є зараз. Тому що за оці останні кілька років вона дуже сильно змінилась. І тому дуже багато чого залежить від ініціативи самих військових для того, щоб впроваджувати от цю систему взаємодії. Там о, я маю ну, знайомих дельто-скептиків, скажімо так, які ну, свідомо намагаються там, уникати роботи з Дельтою які в них претензії, скажімо так, до Дельти. Перше, те, що вона. Тобто там кілька різних, же ж, ну, по суті, це кілька різних модулів інформаційних, та, які відповідають за різні штуки. Тобто є модуль, де йде е, пряма трансляція з всяких е, там безпілотників, всіх, які висять там в твоєму районі. Ти якщо маєш коди доступу і певний рівень доступу, ти можеш підключитися до всього, що там є. Та, от, Але е, сама, власне, от ну, першопочаткова е, інструментарій цієї дельти, от, власне, карта, яка ну, шаро. Багатошарова, тобто там а, у кожного якби, роду військ свій шар на цій карті, та? і кожен, кожного підрозділу, в принципі, навіть свій шар на цій карті, і кожен ставить свої позначки, в залежності там, від е рівня доступу, який ти маєш, ти можеш бачити там позначки всіх артилерістів, умовно, де там якісь цілі, по яких ку вони працювали, або які вони вважають, що там треба, різних там е розвідок і всього іншого. Але е через те, що. ну, Ця карта має настільки багато шарів. Ну то я коли не знаю, можна це розказувати, не можна. Ну, в общем, коли спостерігав, як люди працюють з Дельтою, отак скажімо, розмито, та? то там, якщо в тебе не стоїть Starlink і в тебе не хороший комп'ютер, то просто от оновлення там, кількох шарів на певній ділянці фронту може займати ну, прям дуже тривалий час. Тобто ти можеш сидіти і чекати, просто поки воно оновиться, власне, через те, що воно це дуже складне технологічне рішення, яке ну, по суті типу, дуже важке для чисто технічно, Так? Розробники кажуть, що потрібно мати хороший ігровий ноутбук. Ну, та, тобто це, воно... це і небагато насправді. Просто треба але займати. Треба але займати. Знаєш, цим. У частині, де не вистачає на реп і на снаряди, хороший ігровий ноутбук не завжди в пріоритеті, скажімо е, так. Так, але е, от саме цей ігровий той ноутбук, він може підвищити ефективність таким не, чином. Ні, я я розумію, да, якби, да, да. е я просто кажу, що от люди, які не користуються да, е це розумію, дельтами, да. та, тож у них, ну, теж вони не просто дебіли, як говорить е е е Багато хто. В них теж є якісь свої, якби, свої аргументи. Друга штука, яка от такий теж критичний відгук про Дельту. Там головна річ в тому, що сама карта оновлюється по суті раз в день. Тобто, в кінці там умовної бойової зміни. Сідають аналітики і вносять там. От сьогодні розвідка пролітала, всього, і вони туди внесли. Та? І, і після цього моменту наступна вечора сяде інша, якби зміна, і внесе наступні дані за наступний день. Та? Тобто буває таке, що дельта, попри те, що це ну, порівнюючи з класичними якимись там інструментами обізнаності, це дуже оперативна штука, та? але порівнюючи з інтенсивністю війни і зміни. Ситуації на полі бою, вона ну все одно вже трошечки е, не встигає. Треба якось міняти ну, систему там її наповнення, і ну, виходить, треба залучати більше людей. Це теж якби такі, така штука, яка е, породжує певний скептицизм. І не, останнє що, е, от е, за рахунок того, що це все десь в хмарі. Знаєш, і воно все десь там підгружається. Треба хороший інтернет. Ось є частина людей, які просто бояться всіх цих нових технологій, так вони звикли, типу, по старінки, там, на карті малювати хрестики. І це найсмішніша для мене. Ну і в той же час найобурливіша частина дельта-скептиків, тому що вони ну, прям це прям такий чистий регулізм, який ну, я не знаю просто навіть як пояснювати, тому що але вони при цьому такі дуже затяті затяті і активні. В коментуваннях, в поширенні типу там, негативних відгуків, при тому, що багато хто там по суті, і не користується тою системою, але, як це казали, в. В одному тепер непопулярному фільмі, е, не популярному фільмі не читав, але осуждаю. Оце от е, про е, про дельта скептиків. На... Та, тобто не користувався, але засуджую. Насправді, зараз є окрема військова частина у складі Сил оборони, яка займається впровадженням принципів Айстар. Тобто вони. Допоможуть обрати техніку, налаштувати, навчити користуватись дельтою, вежею, іншими цікавими, класними сервісами. І насправді як каже, як каже аеророзвідка, що взагалі командиру потрібно просто мати людей, кваліфікованих, навчених, і головне, щоб у них був ентузіазм, щось будувати нове. Їм потрібно дати певну свободу дій. Цим теж є на певних рівнях управління проблема, коли командир хоче все контролювати, він знає, як краще, але насправді це такий момент, коли потрібно трошки творчу свободу давати. І третє, звісно, це ну, технічна складова, всі ці екрани, всі ці ноутбуки, StarLink, зв'язок обов'язково, обов'язково потрібен зв'язок хороший, на ньому, в принципі, все і тримається. От я питав, взагалі, на чому тримається ця система iStar, наприклад, і харти. Вони кажуть, чітко. Дрони, зв'язок Starlink і система Delta. І всі інтегровані в неї сервіси, так. Там цікаво, що... Тобто сама по собі, от коли ботан каже: система ISTAR, це, по суті, якби, система організації праці. Та? А так. система Дельта це власне тех... технологічне рішення, яке так. уможливлює цю систему організації праці. Так от, це технологічне рішення, воно насправді саме по собі. Ну, е як і будь-яке технологічне рішення, воно може бути ніяким, якщо ти не знаєш, як його застосувати. Та а може насправді бути реально там геймченджером. Я от знаю багато речей, які стали можливими властиво тільки за рахунок е того, що була е спобудована ця інфраструктура на Дельті. Та? Тобто сама технологія по собі не дає переваги. Якщо немає людей, які творчо її осмислюють і знаходять можливості переосмислити взагалі логіку проведення бойових дій, логіку забезпечення, тому інше, то якби вона не стане проривною ідеєю. Тобто треба от аналізувати найкращі практики, та тобто кожен підрозділ вибудовує собі якусь систему взаємодії з цією. Ну, з цим модулем власне Дельти, та і от треба, мені здається, що має бути, я не знаю, можливо, він є, але я не стикався з тими людьми, які там працювали. Тобто, якийсь певний мені здається, на рівні генштабу якийсь невеликий департамент, департамент, просто якась група, принаймні, людей, які будуть узгальнювати найкращі практики. Застосування і ну, виписувати прям жорсткі рекомендації підрозділам, як це має бути застосовано. Тому що це дає можливості насправді змінити, як і в цивільному житті, от прям цифровізація дає можливості уникнути якихось абсолютно дебільних речей, які хронічно заважають розвитку, ну, в цьому випадку там підрозділів. Наприклад, от створена ця така. Певною мірою гейміфікована система так, протистояння між підрозділами ударних БПЛА, які от зараз уже там кілька місяців вона ну, була протестована і вроді вже працює прямо в повну, в повну силу. Тобто система, коли бойові підрозділи, які мають от ударні там підрозділи БПЛА, щоденно вносять в Дельту всі цілі, які вони уразили за цей день. І обов'язково з підтвердженням візуальним. Та, тобто мусить бути не просто ураження цілі, тобто ми десь туди кинули впівіху, вона там десь бахнула. І нам кажеться, що ми там знищили от якусь там вогневу позицію чи якусь одиницю техніки. Ні, мусить бути відеоураження, де конкретно видно, що це таке місце, така там одиниця з якоїсь техніки. От вона впівіху уражена, І оце відео підтвердження мусить бути так само завантажене в дельту. І потім, за підсумками місяця, визначаються найкращі підрозділи, і вони поза системою цієї дебільки. Складною, абсолютно не працюючою системою логістики Збройних сил, вони напряму отримують додаткові там плюс 30-40% FPV і інших засобів ураження ну, безпілотних. Які, як кажуть зараз, люди, які там були дотичні до цієї, до, до цієї якби, програми створення і запровадження, там в принципі кажуть, що. от всі найкращі підрозділи, по суті, позбулися проблеми, яку вони раніше вирішували самотужки з забезпеченням дронами. Тобто, ті, хто найкращі, додатково отримали величезний потік державних власне, дронів закуплених, і от вони напряму йдуть в ці підрозділи, не через там якісь великі системи. Це дуже швидко, дуже ефективно і, по-третє, стимулює підрозділи показувати, що вони роблять. І працювати більше, вони бачать інші підрозділи, їхні результати. Це створює конкуренцію. Ну, це прям ну, в, в теорії навчання це називається гейміфікація. Коли створюєш ну, певну гру з може, тут воно не зовсім хорошо, бо тут не гра, якби, реальне життя, але ну, сам принцип він такий. І по суті, все це стало можливим тільки за рахунок того, що є цей інструмент дельти як такої. Тобто, може бути багато інших якихось ініціатив, які так само будуть зроблені за рахунок. Цього інструментарію і вони реально там міняють ситуацію в, в підрозділах і на полі бою взагалі. В ідеалі, коли Україна вже остаточно перейде на стандарти НАТО взаємодії на стандарти АйСтар, це має виглядати так, що є на рівні батальйону центр АйСтар. Є на рівні бригади центр Айстар і на рівні е, оперативного командування. І е, ці центри між собою спілкуються, вони спілкуються з центрами суміжних якихось підрозділів, і е, розуміють слабкі сторони одне одного, сильні сторони одне одного, розуміють слабкі сторони свого ворога і допомагають одне одному кожен своїми засобами. Наприклад, там на рівні батальйону центр Айстар і на рівні бригади Центр Айстар вони можуть бачити. ну, Плюс-мінус однакову картинку, там, наприклад, трансляції з дронів. Але там бригада має такі тудасобі ураження, батальйон, такі тудасобі ураження, і вони на постійному зв'язку думають, що було б ефективніше використати, що було б, щоб влучніше би вдарило туди, куди потрібно вдарити, як саме провести ту чи іншу операцію. І ну дуже добре, що в Україні з'являються в принципі такі підрозділи. І я думаю, що цей процес не спинити. І ну, власне будуть поступово переходити на ці системи ситуаційного бізнесу, таку такі як Дельта. Дельта, насправді, взагалі теж дуже сильно еволюціонує. От як я сказав на початку, що це цифрова мапа, е, насправді це вже давно не так. Я сам теж таким трошки грішу, коли кажу, кажу про Дельту, щоб просто дуже просто пояснити, що це таке людям. Але насправді це вже сервіс, який включає. В себе дуже багато інших сервісів, наприклад, є можливість інтегрувати туди кропиву, яку ти вже сказав. Там є от зараз займаються ID. Це система, яка дозволяє розрізняти дрони свій чужий. Повірте, дуже важлива фіча зараз на фронті, тому що ну цими дронами відбувається там певний хаос. Це, ну, справді величезна проблема. Наприклад, коли от там не знаю, на Курщині відбувався наш наступ. Та, то там найбільша проблема була навіть не так там, знайти кількісно ці засоби ураження, як поділити канали. Ну, бо в, щоб ці дрони летіли, їм треба частоти та поділити канали, і щоб наші реби не глушили наші дрони, щоб наші підрозділи не перехоплювали, не глушили частоти і не захоплювали одне одного. Тобто, ця система упорядкування власне, частот, це прям буде революція, коли хтось її е, зробить і вона нормально запрацює. Е, так, є е, е, модуль, модуль, напевно, правильно сказати, Mission Control е, в Дельті, який дозволяє планувати операції і контролювати їх в режимі реального часу, що дуже важливо. Ну, Постійно, якщо відбувається якась військова операція, як мені розповідали військові, все йде не по плану самого початку. І потрібно постійно щось коригувати. От Це власне. Та, той модуль, який дозволяє все це контролювати. Є система вежа. Ну, ми про неї зараз згадували вже. Це в принципі, той самий сервіс, який дозволяє бачити кілька трансляцій зображень з безпілотників на різних напрямках і моніторити ситуацію, обробляти ці відео, зберігати їх, до речі, там є можливість дуже швидко підрізати і потім завантажувати це відео будь-куди. До вежі там підв'язана система. Avengers, це, якщо так дуже спростити, це так, така система, яка обробляє дуже багато різних самотужки, штучний інтелект обробляє багато різних зображень та відео, які от якраз збираються в системі вежа і, і взагалі з різних дронів, з різних там, можливих джерел. І ця система. Навчена вирізняти на цих фотографіях і на цих відео російську військову техніку підбиту, непідбиту, різні типи військової техніки. І це за рахунок того, що це відбувається швидко, це дозволяє командуванню приймати більш точні і більш своєчасні рішення про те, куди спрямувати там свої засоби враження: дрони, артилерію і таке інше. І зараз ну, підвожу до того, що. Поєднання цих систем воно дозволяє Україні отримувати безцінні дані, які згодом ми можемо використати для того, щоб навчити іншу нейромережу, щоб розрізняти російську військову техніку, вже щоб це могли робити дрони. Дрони з машинним зором, так звані. От зараз, от зараз ну, є така, ну. Така, Такий виклик, не скажу, що проблема, виклик для виробників дронів, щоб натренувати свою нейромережу. Тому що дрон повинен розуміти, що це військова техніка. Він має розуміти, куди саме вражати цю військову техніку під яким кутом. Він повинен побачити дуже багато зображень цієї техніки з різних ракурсів обов'язково, і якомога більше для того, щоб він міг уже на полі бою відрізнити. Військову техніку від дерева, наприклад, або там від сараю, від будинку. От. І зараз, скільки мені відомо, мені, на жаль, не дозволили називати точну цифру, скільки взагалі цих об'єктів російських зафіксовано за, за час існування Дельти. Але я скажу так, що ця цифра. вона в десятки разів, напевно, перевищує взагалі наявну кількість російської техніки у їхньому парку та на їхніх складах. Ну, зрозуміло, це тому, що одну і ту саму техніку фоткають з різних ракурсів різні дрони по кілька разів, але в цьому то і цінність. Тобто, ніде у світі взагалі не можна в умовах полігону зібрати такі дані і такі репрезентативні дані. Про... І натренувати таку нейромережу. І я е, зараз знаю, що у Дельта і Центр Центроборон... інновації Міноборони е, виношує плани, як е, можна використати ці дані для тренування нейромереж наших українських виробників дронів. Е, це точно не буде так, що ми зібрали датасет і віддали його е, комусь кому ну, там. Ну, насправді, цей датасет який зібрано, власне коли почався цей компетішн, коли там підрозділи ударних БПЛА ну зобов'язали завантажувати якби підтвердження уражень. То кількість uh, цих відео завантажених систему одномоментно зросла в рази, тому що раніше підрозділи ну не бачили особливої потреби в тому, щоб ну уразили там якусь техніку, та й уразили. Та? А тепер, коли за рахунок того, ти можеш отримати додаткове озброєння, очевидно, що ти зацікавлений в тому, щоб ці відео підвантажувати. І їх стало прям дуже uh... це і це така ж тільки про уражену техніку. А є ще техніка, яку просто побачили, і на яку не вистачило uh, там засобів, щоб її вразити. Тобто, реально там uh, ну, ну, дуже, дуже багато. Фотографії завантажено, і зараз вони думають, як можна безпечно дати українським виробникам використати ось цей, цей датасет. Тобто його не будуть передавати, тому що це насправді дуже. Я питав, скільки взагалі це коштує? може коштувати на світовому ринку. Зараз, очевидно, що всі полюють за нашими датасетами. Кажуть, що це безцінно. Я спочатку подумав, ну як це безцінно? Все можна купити. Але насправді я потім зрозумів, що насправді. І Якщо все це укомплектувати, то це напевно ну найдорожчий в принципі товар на ринку дронів взагалі у світі, мені здається, Ну, взагалі, всього мілітарітеху, uh, тому що і неумовний той же ж Джевелін чи Анлавта. Вони теж потребують цього, тому що вони мусять робити ну, нове покоління цієї ці зброї, тому що ну, зараз підбігти там до якоїсь техніки на відстань 3-4 кілометри і стрельнути в неї. Це ну, у нас вже по суті майже ніде це не відбувається, тому що очевидно розриви між технікою і цим за рахунок дронів, якби техніка відсунулася від безпосередньої лінії зіткнення, тільки в моменті там прямих атак вона підходить, а так, в принципі, її знайти і вразити. На такій відстані дуже непросто. Тому і ці компанії теж зацікавлені цих датасетах, щоб інтегрувати, да, вони, інтелект, щоб це можна було зробити. Вони пропонують там взагалі. Ну, е, я знаю, що пропонували там одні з компаній там, сотні тисяч доларів за такий хороший, зібраний датасет, е, який не порівняно з тим, що зараз е, є на Дельті. Е, ну, я так думаю, що це буде відбуватись приблизно таким чином, що центр інновації знайде спосіб, як натренувати е, нейромережу. Е, без того, щоб передавати кудись дані. І таким чином Україна зможе отримати цей машинний зір, да, найбільш ефективний на цій війні, і якийсь буде сильно випереджати російський, я так думаю. Ну і тут же проблема ще не тільки в тому, що дані можуть потрапити до якихось західних компаній, які це потім використають з комерційною метою. Проблема в тому, що дані можуть потрапити до росіян. А це взагалі проблема зовсім іншого. Порядку, тобто зрозуміло, що військова техніка, вона в принципі схожа там, що у нас, що у росіян, і якщо росіяни матимуть то Думаю, таку не можна ж технологію, зібрати то... за великим рахунком, але да, ну просто мало що знає, що знаємо про те, як у них це відбувається. Так, да, тось, головне, мені здається, щоб ми в цьому питанні не стали там, як в сільському господарстві, знаєш, експортером сировини, а спробували стати експортером рішень. Да, тому що це насправді величезна конкурентна перевага на ринку зброї. наявність такого датасету, таких датасетів гігантських, та які можуть е реально миттєво вивести, типу, українську оборонку в топ е світових е технологічних компаній за рахунок от, от того, що є унікальний зібраний е ну, база даних, яка може давати унікальні технологічні рішення. Я да, можна сказати, що ми нарешті знайшли. от той... Е Скажімо так, товар з доданою вартістю, який неможливо буде повторити там. Тобто, все, все що ми мали до цього, до дронів з машиною зором, це все дуже легко можна повторити у Німеччині, у США. Це буде дорожче, звісно, так, ніж у нас, але можна повторити. Але от те, до чого ми йдемо зараз, це вже, це вже трошки інше. І це це дуже складніше, так. Да. І це властиво, от, теж ті, хто придумували Дельту як таку. Не знали, що вона матиме наслідком от створення такого ну такої конкурентної переваги для там української оборонки, українського війська. Та і це те про що я говорив. Що в принципі ми зараз перебуваємо от в стадії, коли по суті там перед нашими очима. Відбувається історія, і люди переосмислюють взагалі, як якою може бути війна, що на цій війні цінне, а що насправді ну, вже треба, ну від чого треба відмовитися. Та, от знову ж, згадаю цю розмову Залужним, Він там казав, що от зараз, типу, от є відчуття, типу, що от десь в район 27-го року ми дійдемо до ну усвідомимо остаточно. Які тектонічні зміни відбулися на війні уже та і куди ці е, технологічні рішення, які зараз з'явилися, куди вони нас приведуть? Тобто, ну ще треба там е, півтора-два роки для того, щоб осмислити і імплементувати це в, в якісь нові рішення е, і повністю е, п, п, ну, змінити. Е, Зовнішній вигляд і технологічні рішення, і тактико-технічні характеристики тої зброї, яка буде от зброєю майбутнього. Це е, дуже така е, цікава побочка, скажімо так, от якраз таких от е, продуктів, як Дельта. Але що ще хотів сказати, що головна, якби проблема е, Дельти, як на мене, та? тобто в неї величезна кількість переваг, от ті, про що ми говоримо, і от і, я писав там тексти про умовну. Господи, бабаяга русських називають ці ударні коптери. Та тобто вони по суті як клас. Виживають, як, ну, як вид зброї, як е, клас військ, рід військ, та вони виживають виключно за рахунок існування таких інструментів, як Дельта. Тому що вся типу передмісійна аналіз того, що відбувається, відбувається за, ну, за рахунок технологічних рішень, розвідки, яка систематизує всю розвідку інших підрозділів, своя розвідка, відмітки, ну, засічки ці на картах, які потім е, ну, проводиться до розвідки, вже тоді вилітає там ударні безпілот які, Місію яких супроводжують вони якраз в режимі реального часу по цій дельті ведуть її по карті. Ну, тобто це все технологічне рішення, які існують за рахунок. Е Таких штук, як Дельта. Але головна проблема е, в тому, що Дельта насправді це ну от, система ситуативної бізнесу дуже хороша назва для цієї системи. Та? Але головна проблема в тому, що от в армії у нас зараз, от так як і в самій структурі е, Збройних сил станом на зараз. тобто Ми доходимо до рівня бригад, тобто підрозділів, які можуть вирішувати якісь оперативні е, задачі там на, на, на на полі бою. Але далі, там до, до рівня дивізій, там, корпусів чи армій, в принципі, не доходимо. Так само, і от в системі от, ситуативної бізнаності ми маємо систему ситуативної обізнаності. Дельта, вона, в принципі, якщо з нею правильно працювати, закриває повністю той функціонал, який на неї покладений. Але от систем цифрового управління військами, тобто там, де Дельта буде одним із модулів. Та, тобто, де буде е, можливість керувати там, цілими з'єднаннями великими, та, і не тільки там, безпілотними, а й іншими. Де буде вся логістика, де, де, де люди будуть розуміти, де є, які в них є ресурси, резерви, склади, ж, ну, жива сила, техніка, безпілотники і все інше. Тобто, і туди буде вбудована е, Дельта як одна, один із елементів. Тобто, Система для прийняття рішень на ще вищому рівні, ніж от, е, там, умовні бригади, які сидять на Дельті. Ці системи вони, типу, поступово є кілька напрацювань в Україні, але жодна із них якби не, не реалізована, і навіть, мені здається, до кінця не, не розроблена. Ну, дивись, які е системи, як дзвін чи інші. Я, я, я вчора ну, говорив з центром інновацій. Вони кажуть, що в принципі дельту можна використовувати і на такому великому рівні, як ти кажеш, на рівні Генерального штабу. В принципі, я думаю, що. Це питання ми можемо залишити відкритим, тому що ну, я думаю, що тут експертиза точна закінчується. Це треба, щоб говорили там військові на різних рівнях про свій досвід користування Дельтою та іншими системами ситуаційної бізнес. Але те, що ти цікаво сказав про дзвін. От У нас, окрім, мало хто знає, але от, окрім Дельти, яка по суті створена волонтерами і підхоплена державою, ця система, і взагалі дуже багато. Гагато є різних систем зроблених волонтерами і підхоплених потім військовими і державою. Ми просто не всі називаємо зараз. Там є ті, які вже ми така ми... держава, де все починають волонтери. Потім, якщо повезе, то держава підхоплює. Деякі да, да, деякі волонтери продовжують вести самотужки на грантові кошти, на які ну де знайдуть деякі підхоплюють держава. Насправді таких систем багато деякі з них ми не згадали, деякі з них вже просто не актуальні. Деякі з них інтегровані в єдину систему Дельта, але є ще от. У Дельті є, не, можна, не хочу говорити конкурент, але от аналог, який розробляли за державні кошти за програмою ДКР Міноборони. І коли я чую ДКР Міноборони, я одразу насторожуюсь, тому що це місце програми де Керміноборони, де дуже часто можуть зникати гроші, де часто проєкти не доводять до кінця, але Бог з ним проекти часто не доводять до кінця з розробки. Це і в інших країнах так, так працює. Проблема в тому, що на конкретну систему дзвін, яка е, має бути от якраз всеохопною системою ситуаційної обізнаності, там від система управління війська. Ну так, вони так називають, але е, вона має бути ще й системою ситуаційної обізнаності, наскільки так, я частин... Її, да, це, да, це, да, це. Да. Е, вона має бути взагалі все охопити. тобто І сегмент Дельта, я так да, розумію, да, там, та. як можна вважати. Е, і на неї, на неї витратили 600 мільйонів гривень на її розробку. Е, це за старим курсом ще. Тобто, це, це ще за тим Будемо... Курсом. Не, не, не той, що по 8, а той, що трошки піше. За Порошенка. Той, що по 25, скоріше. Це був 20-й рік, скандал тоді був. Ну, справа в тому, що система вона була взята на озброєння, наскільки я розумію. От, е, ми дуже мало що про неї знаємо. Там е, був скандал, от саме з розтратою коштів. Е, зараз НАБУ веде цю справу, наскільки я розумію, вони там проводять обшуки, там вже печатали якісь приміщення. Е, але ми, е, от, здавалося б, це дуже важливий проєкт. Е, ну, Такі процеси некрасиві відбуваються навколо нього. Ну, якісь там корупційні скандали, якісь там розслідування. Чому би не показати, що вона працює, що вона є... Вона працює. Е, да, от... На неї. Політичні шуточки. Я не зміг за весь час, я багато спілкуюсь з військовим, я не зміг знайти жодної людини, яка. Користувалася цією системою. Очевидно, що вони й десь є. Вона, наскільки я розумію, вона не дороблена до кінця. Тобто, але питання знову ж таки: не про дзвін, конкретний, дзвін, конкретну програму. У мене та те, про що я говорив. Питання про те, що мусить бути ну, зроблений, типу, якийсь Певний крок вище, вищого узагальне, і така сама по собі система управління цілими ну, всіма військами, там, усіма родами військ і все інше, вона обов'язково мусить бути зроблена. Тобто не можна цифровізацію доводити до певного рівня, а потім на найвищому рівні лишити старих дядьків з, з бумажними картами. Та, воно так не спрацює. Тобто, воно, е, ну, І далі будуть військові сприймати це як якісь хіпстерські напрацювання, на, на які там от, якісь от молодь. Ну, так, так і сприймають. З неї от, е, Ті кадрові ті вояки, які ну, 30-40-50 років в армії, вони на це дивляться, так як от, ну, знаєш, на якісь там молодіж собі розлікається, це картинки вантажить. Оце ну, дуже багато такого насправді в армії. є. Та? То, і, і армія ж ієрархічна структура. І треба, щоб зверху хтось дав по шапці, і тоді е е частина людей нарешті ухвалить для себе рішення, що це типу, важлива штука. Та? Я глобально говорю про те, що. Така система ну, управління військами загалом, вона очевидно потрібна. Та? Чи вона буде зроблена за рахунок розширення дельти, яка себе, в принципі, гарно зарекомендувала, чи вона буде зроблена якийсь ну, більший модуль, який інтегрує в себе дельту, як таку, як частину свого функціоналу, неї закриє. Ну, якби не мені вирішувати і не нам тут за цим столом. Питання в тому, що саме по собі рішення видається ну, абсолютно необхідним, тому що. Ну, не можна бути там вагідним на половину, не можна цифровізувати армію і привести її до стандартів НАТО, тільки там до рівня бригад. А вище то вже, типу, тера е- Здається, от ви взагалі вивчаючи цей ринок, називаємо його ринок Айстар. От зараз Україна скармія. Будемо сподіватися, що переходить на ці стандарти Айстар, і відкривається дуже велика ніша технологій, які саме технології використовувати для того, щоб будувати цей iStar? Тому що це конструктор. Як хочеш, так і буду. Головне, щоб працювало. І які саме системи ситуаційної обізнаності будуть використовувати військові? Мені здається, що є певне якесь напруження. от. Серед виробників і розробників. От я лише один приклад наведу, який мені дуже не подобається. Є така система очі. Система очі це по суті те ж саме, що і вежа. Ну, взагалі класна задумка трансляції з безпілотників, обробка даних, зображень. І зараз виходить так, що. ну, Головний там, розробник очей. Е жаліється на те, що от, е створили систему вежа, яка повністю дублює е систему очі, і інтегрували нібито вежі у Дельту, а очі поки що, поки що не інтегрували. Хоча очі це е офіційно прийнята у Збройних силах система, а це якась вежа, яка не зрозуміла, що взагалі вона типу, там е у розробці і таке інше. Е це. Погано, тому що я побачив у нашому інфополі дуже багато якихось заказушних матеріалів з'являється, там, де намагаються дискредитувати де і дельту, і систему вежа. І, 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 і взагалі дуже великі бабки, насправді це вбухалося, враховуючи те, які, які, на яких сайтах з'являються подібні матеріали, це мені здається е не та конкуренція, яку я хотів би бачити під час війни, і що, що ще гірше, після мого матеріалу про Айстар, до мене звернувся військовий і сказав мені дещо. Каже, що на деяких напрямках, коли військові намагаються почати користуватись вежею, те, за що ми, в принципі, боремося, щоб військові цифровізувалися на всіх рівнях, командування каже, що ні, ви знаєте, користуйтесь очима. Хоча — Вежа інтегрована... — В прямому чи в переносному тачі? — Має існувати система очі, так. І... Виходить, ну, військові хочуть користуватись вежею, тому що вона інтегрована вже в дельту. А нібито наша армія має приходити до якоїсь уніфікації вже цих систем. Тому що уніфікація зараз. Це добре. У нас з'являються зріли продукти, у нас є дельта, дельта в себе е, всмоктує усі, всілякі оці е, сервіси різноманітні, інтегрує їх у себе. Ну і військові хочуть так. Е, командування каже: ні, у нас є система очі. Я потім цю інформацію перевірив ще з двох е, джерел. виходить, у мене є три, не пов'язані між. Собою джерела, як по, по учебнику. Тому е, я думаю, що це недобре. Це недобре. Не, не має от, от от блокуватися ініціатива, бо ініціатива в армії це взагалі, коли вона не глушиться, це дуже цінно. Е, особливо, якщо це стосується цифровізації, оптимізації управління і таке інше. От. А зараз ми, ми бачимо, що якісь такі рухи я відбуваються. Я думаю, що о, ну, В будь-якому разі конкуренція, глобальна. конкуренція, це добре. Це добре, да. так. Тобто, коли вона переходить, ну, головне, щоб не було цього адміністративного важеля, що ми цим закриємо, цим дамо, цих допустимо до там, використання, а цих не допустимо. Мені здається, що тут конкуренція має бути спрямоване якесь конструктивне русло. І як в, не знаю, там. В європейському союзі змусили Apple відкрити свої закриті коди для того, щоб інші виробники могли виробляти там і деталі, і софт, і все інше для цієї системи. Так мені здається, треба якось вчинити на рівні армії, що от є якби база, але в неї всі можуть пропонувати свої рішення, інтегрувати, і потім чисто на рівні використання ну, в межах якоїсь там єдиної системи буде ну, вибраний якісь там краще. Бо кращ, якщо ми, ми користуємось Дельтою, то можливо варто інтегрувати до систему. Очі і вежа. Я, до речі, не знаю, от я не буду тут розсуждати отак от про це. Очевидно, що там можуть бути свої якісь технічні бюрократичні нюанси. Я просто говорю про те, що здається зараз інтуїтивно. І, і от з приводу цієї системи очі, мені здається, що там, там якась. Дивна лобійська історія. От я, я зараз не буду дуже далеких висновків робити, але Ну, тут питання в тому, що з обох сторін можуть бути дивні лобійські 100%, історії. 100%. відсотків, сто відсотків, абсолютно так. Да. Але все ж таки, я за те, щоб ми вже обрали якогось одного лобіста да? і щоб це ну, посприяло нашій перемозі, а не те, що ми хочемо щось а... Це щось ми не будемо впроваджувати, тому що е, о, ми не хочемо. здається, що має бути створений єдиний конкурентний е, порядок, та і в рамках цього порядку сильніший переможець. так. Супер. Так, За це, е, за це помолимось. Та, поставимо свічечку. Поставимо е, лайк, за це. Е, напишемо коментари під цим відео. Е, не знаю, Поширте комусь його, поширте в сторіс, стегайте е, нас, стегайте українську правду. Просто не тегайте, а покажіть людям е, цей, як знаєте, як. Е, е, Цих е, закритих, е, як вони називаються, коли є харизматичні культи та? там от, е, або мережевий маркетинг е, відомих всім компаній. Та? Тобто приведіть двох друзів, подивиться цей подкаст, і вам воздасть. Е, все, щастя, здоров'я, мирного неба і поменшених е, перейдених, перейдених рубежів, скажімо так, у е, вашому житті. Бувайте!